засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь: так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я Єдинородного Сина Божого. Суд же такий: світло прийшло у світ, та люди більше полюбили темряву, ніж світло, бо діла їхні були лихі. Кожен, бо хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не виявилися діла його, бо вони лукаві. А хто правду чинить, іде до світла, щоб виявилися діла його, бо вони зроблені у Бозі. Сьогоднішнє Євангеліє, яке в літургії чуємо і слухаємо разом з усією церквою, є уривком із нічної розмови Ісуса із Нікодимом. Ми чуємо, як Ісус продовжує говорити за себе, продовжує свідчити за себе, як про єдинородного Сина, відкриваючи Отця, який любить, який посилає свого Сина для того, щоб був світлом посеред темряви. Дає свого Сина для того, щоб він приніс світло у темряву або в темряву лихих учинків людини і людського серця. Сьогоднішнє Євангеліє, якщо пригадуємо власне розмову Ісуса з Нікодимом, насправді запитує кожного з нас, якими є твої діла, якими є твої вчинки. Христос приходить, щоб їх ушляхетнити, щоб їм принести, до них внести світло. Але важливим є початок, на чому будуєш. Пригадуємо слова Нікодима, в яких він говорив, чи може старший чоловік наново народитися. Ісус говорив про народження нове, духовне, відродження через Святого Духа. Сьогодні запитанням є те саме. Якими є наші вчинки? Якими є діла? Бо коли запрошуємо Господа до нашого серця, впроваджуємо Його світло і досвідчуємо Його любові. Господи Ісусе Христе, допоможи нам у щоденному житті бути уважними до наших слів, наших вчинків, наших думок. Допоможи нам бути у Твоєму світлі, світлі Твоєї присутності, щоб ніяке лукавство не приступило до нас і щоб наші вчинки не були лукавими або лихими. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.